Добіг до завершення ще один навчальний рік і попереду літні канікули. Про те, як виконують в області державну програму відпочинку та оздоровлення школярів – у сюжеті Любові Гадомської. Оздоровчо-відпочинковий період для школярів Тернопілля розпочнеться уже з 1 червня. На території області діє 12 стаціонарних позаміських закладів для оздоровлення та відпочинку. Однак, за словами керівника відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігоря Чорного, через відсутність належного фінансування окремі табори не зможуть цьогоріч прийняти дітей. У зв'язку із відсутністю фінансування, зокрема через фонд соціальної втрати, з тимчасової втрати працездатності, не всі табори розпочнуть свою роботу, це є великий мінус, адже це вже другий рік, у нас з 12 три табори точно не буде працювати, а ще там один під питанням. Працюватиме табір «Веселка», це у Колодіївці під Волчицького району, не працюватиме табір «Зорепад», це що в селі Струсів Теребовлянського району, і під питанням два оздоровчі заклади, зокрема табір «Орлятка», або тепер він називається «Миротворець», і табір «Гайдарєве», це у Шумському районі. Щодо закладів, які увійшли в оздоровчий сезон, то порівняно з минулим роком рівень їх фінансування дещо покращився, та все ж коштів бракує. Цього року, що тішить, виділено більше коштів із місцевих районних бюджетів, а також міст Тернополя, Бережани, Кремени, Чортків. І, крім того, частково збільшено фінансування із обласного бюджету. Це, зокрема, для дітей пільгових категорій, тому що в нас в області із 119 тисяч дітей шкільного віку, які підпадають під оздоровлення, 69 тисяч належить саме до дітей пільгових категорій. Проте оці кошти, що виділені, звичайно, що недостатньо для оздоровлення дітей саме оцих пільгових категорій. З обласного бюджету для відділу сім'ї та молоді та управління освіти і науки виділено 5 мільйонів 593 тисячі, близько 3 мільйонів 175 тисяч виділено із місцевих бюджетів. Проте от у нас 25 числа відбулася колегія районної обласної державної адміністрації і головою облдержадміністрації Степаном Степановичем Барною звернув якраз увагу голів районних адміністрацій, що при перегляді бюджету за перше півріччя обов'язково збільшити кількість коштів, виділених саме на оздоровлення та відпочинок дітей. Окрім стаціонарних відпочинкових таборів, для школярів Тернопільщини відкриють двері 77 дитячих закладів з денним перебуванням. Тут школярі не лише зможуть активно відпочити, а й задовольнити свої духовні потреби. І що найголовніше – зміцнити здоров'я. У літній період 2016 року на базі загальноосвітніх навчальних закладів області планується відкрити 77 дитячих закладів відпочинку, серед яких 70 таборів з денним перебуванням. Тобто управління освіти і обласна державна адміністрація, власне, створюють такі пришкільні табори для дітей, які навчаються у даних навчальних закладах. Звичайно, що в нас на сьогоднішній момент стоять дуже популярні таборові такі відпочинкові, наметові табори, де, власне, діти можуть відпочивати. Цим досить активно займається Гусятинський район, який створив три наметових таких містечка, і, власне, діти там оздоровлюються. Окрім пришкільних таборів, на всій території області будуть діяти мовні літні табори. Цього року до нас планують завітати 10 волонтерів за кордону, які і будуть з дітьми вивчати, вдосконалювати англійську та німецькі мови. Власне, діяти в нас в Тернопільській області планують створити 208 літніх таборів. Це, звичайно, у кожному районі будуть такі табори. 176 таборів будуть такі, власне, без харчування, тобто вони будуть короткотривалими, а 32 табори – це будуть повного дня і, власне, з харчуванням, де діти зможуть проводити не тільки якісь розвивальні ігри, а, власне, і в природу виходити, проводити різні екскурсії. Загалом відпочинковими послугами планують охопити 13 тисяч 277 дітей. Активний відпочинок чекає школярів і в дитячому оздоровчому закладі «Ромашка». В нас також діє на території Тернопільської області санаторій «Ромашка», який знаходиться у селі Нирків Заліщицького району, де може
у 4 змінах оздоровитися близько 400 дітей. Цей табір оновлений, дуже гарні зроблені власне на ремонт, і діти не тільки оздоровляться, а власне і дуже красивий водопад є на території Неіркова, і власне можуть і захопитися історією, бо, власне, ця територія багата на історичні події, і, думаю, вихователі, які з ним будуть працювати, зможуть їм розказати, власне, дуже багато цікавого. Далеко не кожна сім'я може відправити свою дитину на море або в дитячий санаторій. Оздоровлення ж у пришкільних таборах не вимагає будь-яких матеріальних витрат. Пришкільні та мовні табори – це є безкоштовні табори, тобто їх коштами, які необхідні, наприклад, для харчування, забезпечують місцеві органи влади або з обласного бюджету. В кожному районі є різна сума. Тобто кожен район дивився своїх надходжень і свого бюджету і виділяв відповідну суму. Звичайно, що цих коштів, в принципі, недостатньо в повному обсязі, але відділи освіти допомагають ще і сприяють для того, щоб діти отримували повноцінне харчування. Що стосується санаторію «Ромашка» у Неіркові, то переважно у цьому закладі перебувають діти з пільгових категорій, незахищених категорій, діти учасників АТО, які також безкоштовно перебувають у цьому закладі.